поле на колесо! Сзади правишь, на колесо сядь! Ивану, все вместе, в кучу! И поехали! В кучу, в кучу, в кучу! Командочка, не-не-не-не! Залезь руля, Иван! Залезь руля! И поехали, поехали, давайте! Догнать ты, Сережа! Доживи ты, Ваня! Ваня, а ты дожили! Ваня, дожили! Ваня, дожили, зараз собирайся! Коротко! Да, Макар. Сейчас надо, чтоб Фея подожди. Не, он зараз его привезет, хай їде сам. Фея подожди, Фея, где друг? Хай сам їде, він не дожили. Если будет разом, в три раза больше вероятность завала. Хай сам їде. Хай сам, такое, скажи, спокойненько. Да, їдеш, не хочу добавить, Не надо, подожди, не надо говорить. Скажи, сядь рівненько, їдь спокойно, їдеш перший. Влад! Отак і їдь, отак і їдь, спокойно, спокойно. Возьми чуть-чуть лівее, що ти їдь по камінцях. Левее возьми еще чуть-чуть и поехал! Вот так, тихо. Поехал, поехал, сынок, поехал, поехал! Не гони, не гони. Глубокий вдох, выдох! Ну что, Макар его не принес, вот так. Все, хай так и едет. Ты помнишь, я кричал тебе все время? Тише! Блядь, ногами хай трочь. Саша, едет первый, вот так, как вот это. И вали там, выбираешь в лес, я говорю, тише! Заезжаем в лес, краш, бу-бум, та-дам, пам, песок, улетело уже. Сідаю, питається сісти, пацани, понимаєш, ось все. Спокійно їдь, робота, педалі не це. Ну, на що робити? Ні, що педалі не кидав. Вперед дивися, синочок. Значить, акуратно на спуски. На спуски спокійно. Спокійно, нема нікого ззаді, ти перший їдеш. Спокійненько. Ось так і їдь, зараз спуск буде, і на горі фініш. Спокойненько їдь, будь уважний, дивись на дорогу, і все. Групи туди ганять тебе, та ти прижмись підправо. От. І вони тебе обженочка їдуть, а ти спокійно їдь, на горі фініш буде. Право. Сюди до мене! Бачу, хлопці змагаються, бачу, хлопці. Це сидиш там. Капіталіш крути, Макар. Передача велика, ні дороги. Макар, поїхав, стоя! Поїхав, Макар, поїхав! Оглядайся. Поїхав, не оглядайся, поїхав! Ще, Макар! Коля, не чутно там нічого. Та чутно все, мене чутно все. Макар, поїхав! Ще поїхав, стоя! Поїхав, Макар! Оп, давай! Макар, поїхав, не оглядуйся! Це зараз пороляться дам. Любятику, обніму, поцілую і зараз посраться дам. Я тебе кричала, не оглядуйся їхати. Що таке?